відчуваю, що я не виклався на максимум. Паралельно я відчуваю, що дозволив тілу. Ми підсвідомо дозволяємо собі це робити. Ну просто людина, яка вже доросла, вона ж не піде їсти болото, так, експериментувати, шукати якісь мінерали, яких недостатньо. Є речі, які просто так не перевезеш. Ну, наприклад, мольберт. Побігли зі мною. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Добре, погнали. Заодно провечну. Поїду на склад, заберу. Доброго тобі ранку, поділюсь з тобою лайфхаком. Ось такі знаки. Коли якісь святкування відбуваються, коли якісь відбуваються двіжухи, отут переважно паркінг весь повний, так? І сьогодні, от пише, там, 7 ранку, якраз от сьогоднішній день, 7 ранку буде збір автомобілів, тобто буде тут очистка автомобілів, буде святкування на районі. От, і знаєш, що саме цікаве? Що, от подивись просто по автомобілях, так? 4 автомобіля стоїть, там де стоїть завжди десь 50-70. Чому? Бо до 7 ранку можна стояти. З 7 ранку треба вже забрати машину. І от виходить так, що люди, які припаркувалися вечором, вони припаркувались будь-де, крім цієї території. Знаєш чому? Тому що їм впадло ставати в 7 ранку. Вони не хочуть ставати в 7 ранку, перепаркуватися. Так я це зробив, я тут спеціально став для того, щоб прийти сюди. І ось твоя машина одна на паркінгу майже. І все. Але там такі хмари цікаві. Вау! Вау! Клас! Слава Богу за таку погоду. Добре, погнали. Заодно провечну. Поїду на склад, заберу деякі речі, переставлю. Вчора ми допомагали нашим рідненьким переїжджати, і треба це все перескладати назад. О, чудового тобі дня! І я обіцяю, що в подальшому інсайди з консультацій сьогоднішніх, також зустрічі з клієнтами, зустрічі з тим, я з тобою поділюсь. Па-па! Є речі, які просто так не перевезеш. Ну, наприклад, мольберт. О! Маємо пасажира сьогодні. Погнали. Ну що, ви готові? Ви готові до нових знань? Нових знань, які зараз можуть змінити майбутнє. Майбутнє кожного, хто дивиться цей влог. Так, тебе те стосується, тому що ти харчуєшся щоденно. І те, що ти ставиш щоденно собі у тіло, доставляєш, ти займаєшся поставками, в тебе травна система, в тебе логістика, в тебе все налаштовано. Але ось що туди треба привезти? На що буде попит у твоєму тілі? Ось запитання, і ми це будемо розбирати. Дій свідомо, дій наповнено, а ми йдемо тренуватись! Уху! Погнали! О! Побігли зі мною. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Яка зона. Так, де в нас тут? Ага, ось там. Погнали ось туди. Ту-ту-ту-ту. Парко сьогодні, хмари, вакуум створений. Але ми йдемо вперед. До твоїх цілей, до моїх цілей. Ми разом синхронні. Я твій провідник у раціональне харчування. Здорове, енергійне та наповнене. Тому що якщо ти цього не зробиш зараз, ти цього не зробиш ніколи. І з тим треба або змиритись, або просто впроваджувати зміни, які можуть тобі допомогти. Допомогти тобі не бути кращим за когось, а бути кращим за себе вчорашнього, вчорашнього. Дій свідомо. Диви, що я не йшов.
Тренування завершено. І зараз ми крокуємо на обід. Я зробив 3 максимальні сети. Бруси. Підтягування широке на біцепс і підтягування на брахіаліс. От такий. Відчуваю, що я не виклався на максимум. Паралельно я відчуваю, що дозволив тілу відчути ліміт в підході і рухатись далі. Це деколи потрібно робити, має бути періодизація, має бути виклик якісної стресостійкості, бо якщо цього не робити, то система буде працювати погано. Я маю на увазі систему анаболічних процесів, пов'язана з катаболічними процесами. Якщо коротко, то так, якщо глобально, то підписуйся на мене. Я дуже часто про це розповідаю, як я це бачу з точки зору раціонального харчування. Погнали! У-ху! Розтаку у мене пікацизм. Такі десь повідомлення приходять. Ну, знаєте, можливо, я так трошки наперед забіг. Багато людей не розуміють, що це таке взагалі, та? І на цьому роблять акцент. Хтось там, якийсь лікар там десь сказав, і, в принципі, це підходить для цієї людини. Насправді, це не так має бути. Це має бути свідомо. Пікацизм – це така штука, як от збочний апетит, скажімо, так? Коли діти, як правило, це малі діти, можуть собі дозволити з'їсти крейду, болото, тобто вони їдять все підряд. Я завжди кажу, це не проблема. Проблема в тому, що ви в харчуванні не використовуєте раціональності. Бо люди, які пишуть, вони десь слідкують, можливо, за мною, можливо, взагалі мене не знали ніколи, можливо, не торкалися до того раціонального харчування, яке може їм допомогти. І вони цього добре не розуміли. І тут проблема. Вони думають, що цей пікацизм їхній, та, це от якраз, що вони їдять все, що попало, що все, що погано прибито в холодильнику, це є проблемою з розладами психічними, та, ну, так вважають лікарі. Бо я насправді вважаю, це просто недостатня кількість мінералів. Та. Коли в корови недостатньо мінералів, що вона робить? Та, вона там, наприклад, достатньо солі, вона буде тобі кубик солі лизати. І таким чином ми підсвідомо дозволяємо собі це робити. Ну просто людина, яка вже доросла, вона ж не піде їсти болото, та, експериментувати, шукати якісь мінерали, яких недостатньо. Вона ж свідома, вона що почне робити? Правильно, вона почне їсти всяке гамненьке, ріденьке таке, солоденьке або солоненьке з ресторану або з холодильника, то що погано прибито. І все, і потім люди такі пікацизм. Заспокойтесь. Давайте своєму організму все, що йому потрібно,
і тоді вас буде добро добром. Розумієте? Ось така штука, легенький маленький експеримент, який ви можете провести над собою, це попробувати, коли ви хочете, наприклад, там м'яса та або стейку якогось, просто розколотіть там буквально 3 грами солі на воду. На стакан води приблизно тепленький. Випийте, і ви води, вони захочете м'яса. Ну, як правило, це відбувається, бо просто вам було бракувало натрію, розумієте? Або хотілося натрію, ваш мозок це потребував, тому ви хотіли м'яса обробленого. З тим завжди треба бути дуже обачними, експериментуйте обачно, любіть себе та наповнюйтесь. Дякую, що ви зі мною. Вау! З вами євродієтолог Ростов Романів.